Шкіра, гірський кришталь, гранат, сусальне золото – все це Артур Диводар використовує в декоративних цілях, створюючи свої картини. На полотнах пейзажі, з якими пов'язано його дитинство. Місця, де він бував з мамою. Власно, її пам'яті художник і присвятив свою колекцію. Особливе місце у ній займає її портрет. Не думав взагалі робити якийсь такий загальний образ жінки, молодої, але потім зрозумів, що щось, я так збирав якісь такі варіанти, бачу, що мені все-таки роблю маму. Я знайшов якісь старинні фотографії, старенькі, коли вона молода була. То це практично її портрет. Взагалі це ще символізує молоду жінку, матір. Тобто мати завжди молода, тобто вона завжди дає надію. Це 10-та виставка Артура Диводара у Вінниці, у доробку закарпатського художника, ікони, присвячені першим київським святим Борису і Глібу. Є також роботи, в яких використані шкіра та каміння. Пейзажі, які представляє Артур сьогодні, це ніби вікна в такий відкритий світ. Вони наповнені світлом, вони наповнені повітрям, і це те наше оточення, в якому ми живемо, в якому ми дихаємо. От на Україні можна на пальцях одної руки посчитати майстерів, які так професіонально відчувають матеріали. Настільки тонке сочетання камня і кожи, а мало того, що воно просто живе. От це сочетання, воно живе. Камінь, это, я не помню, какой именно, был дорогоценный камень, срез камня дает фактуру воды. Майстер розповідає, для того, аби творити, йому потрібно не стільки натхнення, як особливий стан душі і думок. Це просто ярмо. Ти маєш працювати щодня, і тоді в тебе щось вдасться. Тобто ці всі такі воляжні речі, коли до тебе прилетить муза на крилах чи щось, це все придумки. Тобто людина має бути в постійній роботі, в постійному пошуку, тоді щось можливо вдасться людині. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».